Під примусом суду Вищий антикорупційний суд зобов'язав НАБУ порушити кримінальне провадження проти посадовців Дніпровської міськради. Справа стосується розкрадання бюджетних коштів на реконструкції вулиці Яворницького. Ціна матеріалів, які там використовують, у 10 разів перевищує їхню ринкову вартість. Про це, зокрема, йшлося у журналістському розслідуванні телеканалу «Д1». Та попри беззаперечні докази, Національне антикорупційне бюро не внесло ці дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тож телекомпанія звернулась до суду, який задовольнив позов і примусив НАБУ відкрити провадження. 7 кримінальних проваджень за результатами журналістських розслідувань навколо оборудок чиновників Дніпровської міської ради. Найгучніші з них стосуються розкрадання грошей на будівництві нового мосту, метро, ремонтах доріг, вулиць та каналізацій. Характерними порушеннями в публічних закупівлях є надання неправомірної переваги новоствореним ТОВ з ознаком ефективності, які частіше за все не мають. Ціни, встановлені за надання послуг або виконання робіт, завищені в десятки разів. Такі дії телеканал «Д1» вважає привласненням бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем організованою групою осіб. За захистом проти свавілля влади та допомогою до телеканалу звертаються тисячі людей. Чи не найбільше цих звернень стосовно порушень на міських парковках? Довго час проводимо розслідування по поводу незаконних парковок в місті Дніпро. І я скажу твердо, що ми платимо не за що. Я считаю, 70 копеек в бюджет, остальное непонятно куда, кому-то в карман ложить. Ну, хватит, сколько можно это терпеть? Через зловживання міської влади Дніпро втрачає мільярди гривень. За словами представниці міжнародної правозахисної організації Тетяни Лебідь, діяльність дніпровських чиновників вже на контролі у Генпрокурора. Ми дуже вдячні прокурорам Дніпропетровської обласної прокуратури. Ви розумієте, ці хлопці дуже багато зробили. І на сьогоднішній день, можливо, настав той день, коли прийде час і відповідатимуть посадовці, чиновники, пан Філатов, зокрема, до якого ми маємо претензію, що саме він організував оце угрупування злочинне по відмиванню бюджетних коштів. Телеканал «Д1» і надалі розслідуватиме махінації міських чиновників. Галина Гусак, Віталій Шалдов, новини на «Д1».